У нас є офігенні такі, вибачте, борці з російським, з русським міром в Раді на словах, значить, які там усіх кажуть, що все це русський мір, а тільки вони патріоти, так вони патріоти України, а влада там продалася, влада продалася Путіну, Кремлю, і вони спасуть. І вони потім йдуть на кремлівський, по суті, телеканал і знищують, повністю знищують віру українців у те, що щось може змінитися. І в те, що ці зміни вони відбуваються, а вони де-факто відбуваються, це не можна ігнорувати. Страна вже не країна не така за 2 роки війни, переживши ці втрати, тобто маючи повний розвал в економіці, страшну ситуацію, з якої деякі країни ну вони не вибираються навіть, не вибиралися у свою історію. Ми чогось потрохи досягаємо за ці 2 роки. Так, 1,5% росту економіки, який буде в цьому році, це не 5%, розумієте, це не зарплати, як пані Королєвська обіцяла там по 1000 євро та пенсії, але це вже щось. Коли третина бюджету йде на військові розходи, це вже щось. Є об'єктивна картина. Об'єктивна картина там і нашої влади, а вже ж. І там тої корупції, яка є в нашій владі, і там тієї системи організації влади, яка ну вона не ідеальна, вона досі і зараз лишається пострадянською. Але кроки йдуть. Ну в нас немає іншої країни, іншого народу, іншої влади, як представників цього народу. Ну ми все це єдине ціле. Ми повинні рухатися як єдине ціле вперед. Розумієте, а те, що роблять ці, а вони ж зараз тактика Кремля, вона ж змінилася. Вона не про те, навіть не про пряме вторгнення. Посіяти зневіру, посіяти розбрат в українцях, домогтися демонтажу цієї нашої української, а вона справді українська, по великому рахунку, і про європейську, про західну, скажімо так, влади. Яка системно протистоїть росіянам, ну це також факт. Пане Сергію, а можна таке питання? Лояльного, розумієте, і зробити здесь тут колонію, провінцію, ну це є фактики, ну це факти. Розумієте, я це кажу, я ніколи не кажу того, що я не розумію, чи не маю фактажу. Це факти, які приходять там, ну по різних каналах з Росії.